Нові рекорди, якими дуже пишаються українські правоохоронці, цього разу працівники служби безпеки хизуються викриттям найбільшої за історію незалежної України партії контрабандних цигарок. От склад, де їх перераховували відкрита фура, десятки ящиків, набитих тютюновими виробами. А от чому цим займається служба безпеки? Бо контрабандисти пов'язані з міжнародним злочинним угрупованням. Вони налагодили постачання в Україну цигарок відомих світових брендів поза митним контролем. Надалі ділки планували транспортувати продукцію до країн Євросоюзу. Орієнтовна вартість вилученої продукції становить близько 70 мільйонів гривень. Крім того, виявлено 13 вантажних автомобілів, які переміщали підакцизну продукцію. Зараз правоохоронці працюють над тим, щоб виявити корупційні зв'язки між організаторами контрабандного каналу та посадовими особами на державному кордоні на Закарпатті.